Львів. Ця назва є ключем до скарбниці спогадів, як прекрасних, сентиментальних, так і драматичних, пов'язаних з бурхливими подіями історії. Практично кожен, хто завітав до міста, хоча б на короткий час, відзначав його виняткову атмосферу. У чому полягає геній Львова? Це неможливо описати словами, це треба відчути. І в цьому найбільше допомагає мистецтво. Саме через мистецтво ми можемо відчути позачасовий дух столиці Галичини, відвідуючи виставку «Геній Львова» у Королівському замку у Варшаві. Львів упродовж століть був важливим мистецьким центром. Його скульптура в стилі рококо – феномен, який не мав аналогів у всій тогочасній Європі. Але Львів – це теж чудові колекції, зібрані аристократичними сім'ями, а також багаті збірки художніх галерей міста. Вони містять перлини європейського живопису, а також роботи найвидатніших польських художників 19 і 20 століть, таких як Матейко, Мальчевський, Хелмонський, Семирацький та багато інших. Хоча об'єкти, зібрані на виставці, представляють різні епохи, стилі та мають різне походження, їх об'єднує один дух, відчутний, хоч і невловимий словами, який гортає все, мов золотий туман. Геній Львова. Львів як осередок мистецтва та його мистецькі колекції. Виставка в Королівському замку у Варшаві до 14 січня.